Київ. Київ нагадує велике село. Хоч людей багато, чимало автомобілів. Увечері скверів так розлягається українська пісня, чути часом уранці, як співає півень. Голос його лунає по всій вулиці. Учора сидів коло столу, на вулиці виразно і побідно мукнула корова. По вулицях безліч неміських людей. Їх одрізняєш по тому, як вони ходять, як вітаються, як голосно розмовляють. Встаю о 7 годині ранку. Сиджу над прозою. Написав 40 сторінок. Дуже важко, бо хочу писати по-новому. Шукаю форму для роману про колгосп, що пов'язаний з усім життям. Сиджу по 5-6 годин зранку. Дві сестри і полковник. Дещо незвична назва, але мені не хочеться пафосу. У кабінеті на видному місці стоїть кимось подарований фрегат під вітрилами, що нагадує роки юності поруч чорноморських берегів. Вітер мандрів, який завжди вабить, який крилато вривається в поезію і прозу. І раптом море. Хвилі страшні. Далеко десь на хвилях шаланда. То вискочить на хвилі, то надовго заховається. Натовп, розмови, страхи. Шаланда зникає з хвиль. Довго час іде. Рибалки з берега бояться поїхати дати раду. Шторм, мороз лютий, крига коло берега. За довгий час побачила, як пливе людина в крижаних хвилях. Спочатку енергійно, а далі кволіше і тихше. Штиль. Течією чи легким нічним вітром нас піднесло вздовж берега. Миль за 10 по носу, взяв бінокль, роздивляюсь. Знайомі місця. Страшенно парить. Судно обсіли тучі маленької мошки. Буквально засипають очі. Ніч. Йдемо вздовж берега. Власне, стоїмо, бо впав штиль. Київ. Київ нагадує велике село. Хоч людей багато, чимало автомобілів. По вулицях безліч неміських людей. Їх одрізняєш по тому, як вони ходять, як вітаються, як голосно розмовляють.